Вітаю в ефірі новини. Підбиваємо підсумки вівторка. Чим він запам'ятався нашим репортерам? У випуску вже за мить. Сесія облради. Голосування у спринтерському темпі. Декомунізація в дії. Кожну шосту вулицю Вінниці перейменують. Чому руйнуються будинки на Вінниччині? В рекордні півгодини вклалися депутати облради, аби обговорити і ухвалити всі шість питань позачергової 39-ї сесії шостого скликання. Таку одностайність та злагодженість роботи обранці продемонстрували чи не вперше за усі шість каденцій облради. За роботою в новому форматі спостерігала Олена Гук. Поцілунки, рукостискання, привітання. Після обов'язкового ритуалу одразу до роботи. На порядку денному 39-ї позачергової сесії облради шостого скликання – шість питань. Їх депутати затвердили без обговорень. Передусім обранці внесли зміни до бюджету на 2015-й, зокрема розподілили 35 мільйонів гривень, які зібрали понад норми. Ці гроші вирішили спрямувати на дофінансування бюджетних закладів, що стосуються харчування, медикаментів. Виділили гроші і на обласні програми. Ми хочемо дофінансувати конкурс територіальних громад, в зв'язку з тим, що дуже багато запитів від територіальних громад. 2 мільйони гривень за ініціативою облдержадміністрації ми пропонуємо ще виділити і провести ще один конкурс територіальних громад. Виділили кошти і на часткове відшкодування фермерам, які закупили установки, доїння та холодильники для зберігання молока. Накинули грошей і на проекти Деспро. Крім того, програмним заходом є відшкодування відсоткових ставок за утеплення домів багатоквартирних та індивідуальних домів. Якщо людина бере кредит, ми компенсуємо відсоткові ставки. Пообіцяли депутати виділити 850 тисяч гривень і центральній районній лікарні Хмільника на придбання ендоскопічної стійки – обладнання для проведення операцій. Населення велике – 64 тисячі населення району, плюс ще відпочиваючі, котрі знаходяться в санаторіях міста Хмільника, це ще плюс 5 тисяч чоловік на день доїжджає до курорту. Всі невідкладні склади, які трапляються у них і в жителів міста Хмільника, оперуються в районній лікарні. Проголосували обранці і за відкликання депутатського мандата Олександра Лева, який потрапив до облради за списками Батьківщини. Достроково скласти свої повноваження було його рішенням. На цьому місці його, скоріш за все, замінить Олександр Коваль. Олена Гук, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта». Допоки не створять органи міжрегіональної патрульної служби, Державтоінспекція продовжуватиме виконувати свої обов'язки. Зокрема, з тимчасового затримання і зберігання транспортних засобів на спецплощадках, вилучення посвідчень водія та ліцензійної картки на автомобіль, а також їх повернення. Це стосується і направлення водіїв на огляд відносно алкогольного та наркотичного сп'яніння. Про це йдеться в постанові Кабміну від 8 липня 2015 року. Тим часом МВС доручили підготувати все для забезпечення функціонування нової служби. У Вінниці кожна шоста вулиця матиме нову назву. Загалом їх буде 134. Ще 15 вулиць не будуть перейменовувати. Втім, їхнім назвам нададуть інше історичне обґрунтування. Наразі робоча група вже визначилась. Частина першотравневої носитиме ім'я Миколи Оводова, першого вінницького міського голови. А от вулицю Зої Космодем'янської залишать без змін. Вулиці Блюхера, Едельштейна та Володарського у Вінниці не буде. Так вирішила робоча група, яка займається питанням декомунізації у Вінниці. Ці прізвища, на думку експертів, напряму асоціюються з тоталітарним режимом. Втім, ставлення до деяких історичних постатей та подій минувшини у членів робочої групи різняться. Приміром, ким вважати Зою Космодем'янську – символом комуністичного режиму чи героєм Другої світової? Вона приймала участь у війні. Була схоплена нацистами, в кінці кінців була повішена, стала героєм Радянського Союзу, одним із символів тієї війни. Тож вирішили вулицю Космодем'янської не перейменовувати. Дискусію викликала і особистість генерала Ватутіна. У мене є пропозиція її залишити. Тим більше він був заступником Сталіна. Жена Топішна. Ця людина мала безпосереднє відношення до визволення Вінниці і Вінницької області. Активну участь у процесі декомунізації беруть і самі вінничани. Щодня до поштової скриньки та через соціальні мережі приходять близько сотні листів. Місцеві жителі вносять свої пропозиції щодо перейменувань робочій групі.
Одну з найдовших вулиць Вінниці, Першотравневу, скоротять та перейменують. Спочатку її поділять на дві частини. Одна з них, яка йде від площі Героїв Майдану до історичної частини міста, планують присвоїти ім'я першого вінницького міського голови Миколи Оводова. З назвою іншої частини, що простягається до Хмельницького шосе, поки що не визначились. Визначаються також і з комуністичними символами, які потребують демонтажу. Місць, де вони розміщені у Вінниці, небагато. Здебільшого це ліпнина з серпом та молотом на фасадах будинків. Окреме питання – мозаїка на площі Європейській. Лише після визначення художньої та мистецької цінності вирішать, переносити її, демонтувати чи залишити без змін. Ірина Кош, Олег Літвінцев, Вадим Інжиєвський. Новини, телеканал «Віта». У Вінниці взялися за ремонт тротуарів. В першу чергу нове покриття поклали на проспекті Коцюбинського від площі Жовтневої до вулиці Нансена. У департаменті комунального господарства кажуть, старий асфальт зносився, адже там неодноразово проводились роботи з ремонту телефонних кабелів. Наразі нові тротуари прокладають на Соборній та Хлібній. До кінця року планують оновити пішохідні зони на майже 10 вулицях. У бюджеті на це заклали 4 мільйони 200 тисяч гривень. Стелитимуть як асфальтно-бетонне покриття, так і тротуарну плитку. Останню вирішили класти у тих місцях, де проходить багато кабелів та мереж. Якщо десь проводять роботи на тротуарі, там, де є асфальтобетонне покриття, там прорізали полоску, вже цю полоску там, на ширину метр відновлюють, вона просідає і воно не має такого вже естетичного вигляду. А там, де є багато мереж, там, де ми влаштовуємо тротуарну плитку, то якщо, допустимо, є необхідність ремонту, акуратно плитку зняли, провели ремонтні роботи, положили на місце, і воно вже не відрізняється від загального покриття тротуару. До речі, самі вінничани визнали, що тротуари у рідному місті найкращі в Україні. Такі дані оприлюднила американська компанія International Republic Institute, яка проводила опитування на різні теми в 22 областях України. Дітей-переселенців оздоровлюватимуть на Вінниччині. Жіноча роль у війні на сході України через об'єктив фотокамери. Життя Вінницької Єрусалимки початку ХХ століття у графіті. Сотні будинків в селі Берилівка, що в Бершицькому районі, руйнуються. За словами місцевих мешканців, причина тому – піщаний кар'єр. Під час робіт, говорять люди, стіни осель здригаються, а через постійний гуркіт машин неможливо спати. Між тим, власники кар'єру кажуть, усі дозвільні документи в них в порядку. За останній рік з кар'єру в селі Берлівка, що в Бершацькому районі, вивезли декілька тисяч тонн піску. Земля в селі просіла, на стінах будинків з'явились тріщини. Житло Юлії Комисарчук також руйнується. Жінка боїться пускати дітей до однієї з кімнат. Переконана, споруда може розвалитись в будь-яку мить. Все тріщить, все сунеться. Нема лише раз відпало кусок глини. Ми взагалі сюди не заходимо. Ні дітей не пускаємо, ні самі не йдемо. Воно в будь-якої секунди може урватися все. А ще в колодязях зникла вода. За нею людям доводиться ходити до річки. Місцеві мешканці переконані, всьому виною кар'єр. Натомість його директор каже, земельні роботи тут ні до чого. Там впливу діяльності кар'єру на руйнування, я вважаю, що нема. Різні причини є. Посуха є, то, що зменшення ґрунтових вод. Різні причини є. Є нові будинки, які тріскають. Після звернення селян до прокуратури роботи в кар'єрі призупинили. Розібратись у ситуації має спеціальна комісія у складі геологів. І якщо це порушення спричинило руйнування цих будинків, тоді відповідно винна особа буде притягнута до кримінальної відповідальності та понесе майнову відповідальність за заподіяння збитків цим людям. Якщо визнають, що село руйнується через кар'єр, його директору загрожує штраф 10 тисяч гривень. Хто буде відбудовувати зруйновані будинки, наразі невідомо. Вадим Потатуєв, телеканал «Віта». На Вінниччині оздоровлюватимуть дітей-переселенців. Поки що визначилися з 20, які найбільше потребують допомоги. Наразі вони мешкають у Гайсинському, Тростянецькому, Бершицькому районах. Проект «Здорове майбутнє» стартує вже завтра. Перший етап – це медичне обстеження в лікарнях Вінниці. Потім для дітей проведуть психологічний тренінг. Якщо комусь із них надалі буде потрібне лікування, то організатори візьмуть їх під опіку. З обласного бюджету на це виділили майже 10 тисяч гривень. Допомагатимуть і благодійники. В Україні створять міжнародний арбітражний суд. Півтисячі вінничан призвано до Збройних сил України під час шостої хвилі мобілізації. Вінницькі хокеїсти на траві – найкращі в Європі. Про це та не тільки у дайджесті.
Бізнес-суперечки вирішуватимуть в міжнародному арбітражі, який створять в Україні. Ця ініціатива належить Міністерству економічного розвитку і торгівлі. Втілити її в життя планують якнайшвидше. Це, кажуть у відомстві, буде хорошим сигналом як для бізнесу, так і для інвесторів. Міжнародний арбітраж стане першим незалежним органом європейського рівня в українській системі судочинства. До роботи у ньому залучатимуть іноземних суддів та експертів. Майже 500 вінничан призвали до лав Збройних сил в результаті шостої хвилі мобілізації. В облвійськкоматі кажуть, цьому передувала робота з уточнення облікових даних осіб, які підлягають мобілізації, визначення ступеня придатності кандидатів до військової служби та розподілу їх за військовими спеціальностями. Після завершення навчань призвані військовослужбовці будуть розподілені по військових частинах, де пройдуть бойове злагодження у складі своїх підрозділів. Золото з чемпіонату Європи привезла юніорська збірна України з хокею на траві. Вона в основному складається з вінничан, вихованців обласної дитячо-юнацької школи «Олімпія». Змагання пройшли 11 липня в столиці Білорусі. Українці на старті розбомбили збірну Болгарії з рахунком 6-1. Потім переграли литовців та господарів поля. В фіналі наша команда знову протистояла збірній Білорусі. Перемогла її по пенальті з рахунком 6-5. Тим самим отримала путівку до другої за значенням групи чемпіонату Європи. Жінки і конфлікт в Україні. Фотовиставка під такою назвою розгорнулась у холі мерії. Експозицію склали 40 світлин різних авторів. На фото зображені волонтерки, матері, наречені та ті, хто рятує життя бійців на передовій. Вперше ці фотороботи показали рік тому в Києві. У Вінниці виставка працюватиме до 24 липня, після чого її побачать мешканці Житомира, Сєвєродонецька, Дніпропетровська. Побачивши ці сцени з життя, люди задумаються і подумають, або я буду так робити, або навпаки. Ні, такого я не буду ніколи робити і такого я ніколи не допущу. Побут, як волонтери роблять всю цю допомогу, саме за лаштунками, як вони це все роблять, як мить продукти, як відвозять. Графіті, в якому поєднались українські мотиви та єврейський побут, з'явився у Вінниці. На малюнку також місцева історична архітектура, а як доповнення до неї – добродушний привид. Як у місті розвивається вуличне мистецтво – в наступному матеріалі. Перехрестя вулиць Свердлова, Шаламалейхема та Володарського. На фасаді новобудови тут з'явився колоритний малюнок на єврейську тематику. От тільки не всім жителям довколишніх будинків він до вподоби. З вимогою замалювати графіті до директора компанії «Вінниця Інвестбуд» Ігоря Гладкова звернулась мешканка одного із сусідніх будинків. Мовляв, малюнок їй не подобається. Втім, виявилось, не всі поділяють таку думку. Випадкові перехожі, яких ми запитали, переконані, графіті вписується в тутешній колорит. Дуже хороший рисунок і дуже цікаве зображення, причому там як єврей, раввін і українська вишиванка переплітаються, як і все переплітається в нашому місті. Тому я не знаю, хто проти цього рисунку. На захист вуличної творчості став історик Олександр Федоришин. Зізнається, на початку 16 століття Єрусалимка була серцем колишнього єврейського кварталу. Тож такі малюнки стануть яскравим доповненням до екскурсійних програм міста. Абсолютно аполітичний малюнок, який насправді репрезентує ідентичність цієї місцини. Підкреслює ідентичність цієї місцини. Це повернення міської історії до нас. Таких об'єктів, я впевнений, буде з'являтися з роками все більше і більше. Поки що графіті огороджено будмайданчиком, тож помітити його одразу не так і просто. Але з огляду на те, що малюнок таки привернув увагу вінничан, на фасаді будинку з'явиться ще чимало цікавих композицій, запевняє забудовник. Ірина Дідух, Олег Літвінцев, новини, телеканал «Віта». На цьому ми завершимо випуск. Творчих злетів вам та лише позитивних емоцій. Наші новини доступні також на сайті, адреса якого на екрані. Ну а далі погода. 15 липня у Вінниці мінлива хмарність, вночі без опадів, вдень місцями дощ. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура вночі плюс 10, плюс 15, вдень 20-25.